Вправно передавати пас і забивати гол. Над цим із самого ранку працюють вихованці футбольної школи «Металург». Загалом тут тренується більше тисячі спортсменів від 5 до 17 років. Юні футболісти зазначають, у школі є все, аби у майбутньому стати легендами українського футболу. Ну, взагалі, тут дуже хороші умови, тому що раніше взагалі такого не було. Тут прекрасні поля, отличні м'ячі, екіпіровку видають. Тобто, можна сказати, є все, щоб досягнути. Проте через банкрутство компанії, якій раніше належала футбольна школа, заклад опинився під загрозою закриття. Аби не допустити цього, кілька років тому місто забрало школу на свій баланс. Втім, майно закладу залишилось за приватним власником. На самом деле для футболистов это было немного тяжелое время, потому что поля закрыты были, нас не пускали, и приходилось пролазить через заборы, там как-то попадать все равно на поле и тренироваться, отрабатывать навыки. Перемовини з власником тривали довго, проте місто проблему вирішило. Були дуже великі перемовини, і нарешті ми вийшли на те, що місто викупило всю спортивну інфраструктуру, яка є на 12 квітня. Ви бачите, це і штучні поля. Це і сама будівля з роздягальнями, з душем, з туалетом, з спортзалом, з футбольною залою на другому поверсі. Тобто все, що необхідно. Там гаражі, приміщення, ну все, що до чого торкається спортивне насичення футболу, все місто викупило. І на цій неділі, тижні воно вже прийде до балансу саме спорту. Наша школа в 2016 году знаходилась на грані зникнення. Школа, которая воспитала таких звезд футбола украинского и уже не только украинского, таких как Эдуард Соболь, сборник Украины, Сергей Кривцов, Сергей Сидорчук, конечно же, не может оказаться в такой ситуации. Владимир Викторович эту ситуацию понимал и сумел найти возможность для того, чтобы ее сохранить и вдохнуть новую жизнь. А от кубки, інвентар, оснащення та меблі дісталися місту безкоштовно. Так вдалося ще й заощадити кошти. Для дітей з 14 до 17 років ми починаємо займатися в тренажерному залі. Є тренер кваліфікований, і це допомагає спортсменам набути справжніх чоловічих якостей. Ну так, дійсно, я бачу, що тренажери дуже сучасні, в гарному стані, і дуже приємно, що місто їх отримало безкоштовно за домовленостями для того, щоб діти розвивалися. Тож зараз у школі є все для комфортного навчання та тренувань. В течение последних двух лет перестелили поля практически все, поэтому условия для работы хорошие, здание осталось. Тренерський штаб весь остався, зарплату систематично платять, екіпіровку видають дітям, і все йде, ну, все нормально. Також прокоментували представники міської влади і чутки про те, що нібито на місці школи збудують торговельний центр. На кордоні з дитячо-юнацькою школою, з полями, там є земельна ділянка, яка не належить до дитячо-юнацької спортивної школи, але вона жодним чином не зачіпає жодних футбольних полей, жодної будівлі спортивного назначення. Трошки далі там знаходиться земля, яка не належить міської ради і ніколи не належала. І, звичайно, власник, який купив з торгів цю земельну ділянку, який з банкрутованого підприємства було продано, має можливість робити з неї що завгодно. У самих металургівців в планах на майбутнє – збудувати для школи критий футбольний манеж. У міськраді кажуть, наступного року візьмуться за його проєктування. Також у планах – ремонт фасаду, закладу та спортзалу. Яна Потоцька, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ.